Близько 9 години ранку на вулиці Глушець у Луцьку сталася аварія. Як з'ясували патрульні, водій фургона «Рено Мастер» рухався заднім ходом і не переконався, що це буде безпечно. Як результат, фургон зіштовхнувся зі маршрутним таксі. ВДЛ «Амбасадор 200». На щастя, унаслідок ДТП ніхто не постраждав. Відбулися механічними пошкодженнями транспортних засобів. На керманича фургона інспектори склали протокол за статтею 124 КУПАП. Йдеться про порушення правил дорожнього руху, що спричинило механічні пошкодження транспортних засобів. Нагадаємо усім учасникам дорожнього руху про те, що кожен з них має впевнитися у безпеці своїх дій і лише тоді розпочинати рух.